сподобалось нагода з'їздити в Харків, побачити, що залишилось від наших речей з пивоварні на склад. Склад був в трамвайному депо. От. Побачив депо, побачив наш склад, побачив Салтовку, побачив Харків. Побачте ви. Приїхав в Салтівське депо трамвайне. Тут у нас був склад наших речей, що з пивоварні залишилось. А тут такий суцільний жах. Ось. Ось що залишилось від депо. Майже нічого. Так, вот это наш склад. Вот все, что осталось. Все, что осталось. Баллон, холодильник. Холодильник расхерячен осколком. Вот этот двойной целый. Вроде целый. Вроде целый. Уничтожали все. Все, що могло работать. Ось тут був наш магазин.
Всі наші сорти, нагороди. Прилетіло. Це був самий густонаселений район Харкова. Зараз тут дуже мало людей. Більшою частиною закрито все. Дуже погано на душі. Це не передати словами. Я пам'ятаю, що в 90-х роках тут взагалі ще нічого не було. Ось, що залишилось. Як поплавило стекло, яка тут була температура, ні. Розумію. Да. Бачите, що як спеклося скло, яка тут була потужна температура. Ось оттуда шли орки, ось оттуда шла орда. Там на окружной їх зупинили, їх почали жечь і зупинили. І вони там окупались і почали розстрілювати ці гражданські будинки. Почали руйнувати місто. Їм було байдуже, що руйнувати. Це орда. Орда. Ублюдки, орки. Тут жили люди. Тут жили люди. Зараз тут хаос. Не то, що нема слів, у мене зашкалили емоції. І я не розумію, як так можна в 22-му стріччі і як це можливо. Що в головах у тих
блядей. Це якийсь цюр. Я думав, що війна – це та війна, і ну, в Європі неможливо. Як виявилось, то війна можлива в будь-якому випадку, якщо твій сусід йобнутий на всю голову, блядь, ублюдок. Ублюдок. Мелкий крысёныш. Просто тварь. Плешивая.